Різдво із запахом згорілих шин. Попри гучні протести жовтих жилетів, які лихоманять країну більше місяця, французи готуються до найголовнішого свята року. Чи всім воно по кишені? Олена Зоріна дізнавалася, вона у Парижі. Ілюмінація вперемішку з поліцейськими мигалками і сиренами та ялинки поруч із розтрощеними вітринами і банкоматами. Життя, до якого звикають французи останніми тижнями. Дух Різдва цього року зовсім не той, кажуть французи. Святковий настрій, як пересічним парижанам, так і туристам, зіпсували протести жовтих жилетів. Танці і нові заворушення – це кадри минулої ночі. Протестувальники на Єлисейських полях намагаються зайняти тріумфальну арку. Поліція відтискає ухід і йде сльозогінний газ. Для мене це, як і в Україні, війна. Скоро, гадаю, і в нас буде така революція, як у вас. Тому що люди дуже розлючені. Я залишусь тут, в Парижі, на Різдво, і буду святкувати тут, на вулиці. Хоча ціни тут просто божевільні в цей час. Підприємці підраховують збитки. На Єлисейських полях нові розбиті вітрини. Такі протести дуже дорого обходяться французам. Звісно, вони мають страховку, але після того вони мають чимало заплатити. Хоча насправді це того не варте. Дуже багато проблем в Україні, дуже багато людей, які живуть на межі бідності. Немає в мене святкового настрою. Та все ж це головне свято року. Ми любимо Париж, ми любимо Париж. Я справді відчуваю дух Різдва в Парижі. Я щодня влаштовую для дітей шоу, то щодня робитиму їх щасливими. Тож гроші й настрій мають знайтися, каже повар Девід Зінкевич. Він цього року годує відвідувачів різдвяного ярмарку в саду Тюйлері і думає про власне застілля. Немає грошей, немає заробітків, але всі працюють заради цього свята. Я готую піци з трюфелями. В мене є проблеми з бюджетом, але я можу собі це дозволити. Різдво для пересічного француза вийде дорожче, ніж минулого року, розповідає українка з Чернігова Олена, яка мешкає у Франції вже 4 роки. Все через зростання цін на продукти, та й смачно поїсти французи люблять. Бути устриці, наприклад, а це можуть бути всілякі штучки рибні. На головне блюдо дуже часто готують всі французи шапон, це спеціальний півень, якого відгодовують лише для різдвяного стола. Бюджет сімейного Різдва потягне майже на мінімальну зарплату. Приблизно це 1000 євро. Подарунки близьким і, звісно, продукти. Близько 300 євро – це точно. Якщо брати блюда такі, як устриці, фуагра, які є, звісно, дуже різдвяними блюдами, то бюджет на 5 чоловік буде підійматися до 500 євро. Для українців це шалені гроші, та все ж зекономити можна, розповідає французький студент Алі, який рік мешкав у Києві, приміром, туристам. Якщо обирати французькі страви не в ресторанах, а тут, на ярмарку. Це м'ясо на свинину, джамбон випрек. Привіт всім, Україна! I like Україна! Із Парижа Олена Зоріна, Даніель Косаковський, подробиці телеканал «Інтер».